На якому етапі зараз переговори? Я відпрацюю щонайменше один рік, не отримуючи в Нафтогазі жодних грошей. Уряд має до вас якісь претензії? Він бачить можливість продовження співпраці зі мною. Хто винен? Все гірше, ніж могло бути. А з якою політичною силою ми б вас побачили на найближчих парламентських? Коболєв до Нафтогазу. Зараз дві інші людини. Коболєв, будь міністром. Я не хочу бути міністром. Прем'єром. Так само не хочу. Дивіться, перше питання. А яка там зарплата? У міністра зарплата. Привіт! Це програма «Он воно як», програма, в якій ми намагаємось бути достатньо простими, щоб ви розуміли, що відбувається, і не настільки простими, щоб гість думав, що ми тупі. Отож, що відбувається у Нафтогазі? З нами його очільник Андрій Коболєв. Вітаю. Він нам сьогодні, сподіваюсь, пояснить багато цікавих речей. Наприклад, чому прем'єр Гройсман не хоче залишити Андрія Коболєва на посаді? А Андрій Коболєв не збирається йти після закінчення контракту. До чого тут його багатомільйонні зарплата і премії? І де межа між адекватною і відірваною від реальності винагородою? Про це будемо говорити разом з Денисом Бігусом, Алісою Юрченко і Андрієм Коболєвим, але про це ми вже говорили. Спершу нагадаємо, чим керує Коболєв. НАК «Нафтогаз» – величезна компанія, яка належить уряду. Там працюють понад 500 співробітників, і займається «Нафтогаз» тим, що купує газ, продає його споживачам, вам зокрема. Тобто на «Нафтогазі» відповідальність за те, що газ буде у вас і різних підприємств. А ще «Нафтогаз» заробляє на його транзиті. І чого про це розповідаю я, не зрозуміло. У нас є очільник «Нафтогазу». Андрію, можете дуже просто сказати, навіщо «Нафтогаз» існує, що він таке є і чим займається? Це, мабуть, саме цікаве і саме важке питання. Навіщо існує «Нафтогаз»? Я думаю, що саме воно і відповідь на нього могла поставити крапку в багатьох дебатах між нами і суспільством, акціонером, експертами, будь-ким. Треба згадати історію, для чого «Нафтогаз» створювали. І я думаю, що саме чесна відповідь, яку можна дати, яка перша приходить мені в голову, створювали «Нафтогаз» для консолідації корупції. В 99-му році відомий всім діяч цієї галузі вмовив пана Кучму об'єднати всі «Нафтогазові» активи в одній компанії, які до цього були в різних міністерствах, відомствах, комітетах, будь-де. Все це було загорнуто в дуже таку гарну, як це правильно сказати, фольгу, що ми будемо протистояти «Газпрому», що ми будемо імпортувати туркменський газ, що ми будемо там забезпечувати цілісність активів. Але за ширмою всього цього був інший елемент. І «Нафтогаз» був завжди відомий саме завдяки цьому елементу. Стратегію, яку запропонувала наша команда, полягає якраз у відмові від корупції і в створенні компанії, яка буде працювати в першу чергу на благо кінцевого акціонера, яким є всі ми, тобто громадяни України. Це забезпечення газом безперебійне. У умовах протистояння з Росією, з «Газпромом», військової агресії це було непросто, але тим не менш ми це змогли домогтися. Наразі перед нами стоїть таке завдання, як продовження транзиту території України після 2019 року. Перед нами стоїть завдання збільшення видобутку газу, наповнення державного бюджету. Що ви чули або могли чути про компанію «Нафтогаз» останнім часом? Із хорошого – успішні суди з «Газпромом» і прибутковість. 39 мільярдів гривень – чистий прибуток «Нафтогазу» у 2017 році. З дивного – шалені премії і зарплата керівництва. Буквально через три дні, 22 березня, спливає дія 5-річного контракту з менеджментом «Нафтогазу». І пан прем'єр написав нещодавно, що його цей контракт буде завершено, але одночасно після цього Андрій Коболєв повідомив, що
ані не буде. І він нікуди не піде. Далі почались якісь дивні перемовини. Наглядова рада «Нафтогазу» написала прем'єру листа про те, наскільки вона готова зменшити зарплату Андрію Коболєву, щоб умовити прем'єра продовжити контракт без оголошення нового конкурсу. Ця драматична історія розгортається на наших очах вже кілька тижнів. Власне, хочемо про неї поговорити, що це було. Тобто, головна претензія уряду сконцентрована на зарплаті. Ну, я так не думаю. Я думаю, що якраз зарплата перестала бути, в принципі, предметом дискусії. І я свідомо пішов на той крок, який я зробив. Тобто, віддавши зарплату на благочинність і всі свої премії цього року, я втратив цікавість в тій дискусії. І я саме це комунікував в Синодовій Раді, що я обіцяю, що якщо в цьому буде цікавленість, в першу чергу їх, я відпрацюю щонайменше один рік, не отримуючи в «Нафтогазі» жодних грошей. І таким чином дав їм можливість робити будь-які пропозиції щодо моєї зарплатні, тому що вони знають, що я прийму будь-яку з них. Тому такого питання в нас більше немає. На якому етапі зараз переговори? Буде конкурс? Чи є шанс домовитися, що ви залишаєтеся без конкурсу? На яких умовах? Тут я не можу коментувати, оскільки я наразі не є стороною цих перемовин. Тобто, знявши питання своєї зарплатні, зараз перемовини відбуваються між наглядовою радою і акціонером. Що, в принципі, є цілком нормальним процесом. Mm. Я вибачаю, що немає таких джусі і таких інтенсивних емоційних новин, але корпоративний світ, насправді, він нудний і не дуже цікавий, якщо їм правильно займатися. І я сподіваюся, що якраз цей простий, нудний і неемоційний процес завершиться якимось результатом, про який ми, сподіваюся, дізнаємось 23 березня. За останні кілька років акціонер, ну, давайте, там, говорити простіше, Кабмін та, і «Нафтогаз» хоч в чомусь досягали, не знаю, спільного знаменника? Ну, досягали. В чому? Наприклад, в сплаті дивідендів рекордних. А, ну, хіба що. Тут в нас є певний позитивний досвід співпраці. В 18-му році за 17-й ми сплатили 29 мільярдів. І уряд має до вас якісь претензії? Чи конкретно Володимир Гройсман? В чому вони полягають? Мені важко сказати, в чому конкретно полягає претензія чи уряду, чи пана Гройсмана. Але якщо ви слідкували за новинами, то після певного діалогу, який відбувся між урядом і наглядовою радою, пан Гройсман зробив публічну заяву, що він бачить можливість продовження співпраці зі мною за умови виставлення певних, як я зрозумів, критеріїв ефективності моєї роботи. Перший критерій, який я почув, це був анбандлінг. Інші критерії наразі знаходяться в процесі обговорення. Тому сподіваюся, що ці протиріччя ми все-таки зможемо вирішити. Через які питання конфліктували чи не могли дійти згоди уряд і «Нафтогаз»? У нас є різні точки зору, як я вже казав, в першу чергу у нас теж саме питання анбандлінгу. А по суті, це просто відокремлення частини «Нафтогазу» в незалежну компанію. Як його робити? Коли його робити? Яку модель обирати? Чи можна зробити так, щоб «Укртрансгаз», компанія, яка відповідає за весь транспорт магістральний газу території України, в тому числі транзит, знаходилася з одного боку в групі «Нафтогаз», а керувалася не «Нафтогазом». Ось ці питання якраз сьогодні, прямо поки ми з вами розмовляємо, я знаю, що відбувається презентація альтернативної точки зору, підготовленої іншими консультантами, і дискусія з приводу того, як робити цей анбандлінг. Це питання фактично боротьби за вплив, так? Питання боротьби за вплив. Це питання, якщо його спростити, воно виглядає наступним чином. Є відповідальність за певні речі. Наприклад, за безпеку газопостачання громадянам України та транзиту. Є важелі управління компанією «Укртрансгаз». Відповідно, якщо ми за це відповідаємо, то ми повинні мати і повноваження на управління. Не можна бути такого, щоб з одного боку ми залишилися відповідальними за щось, але не мали на це вплив. Ось це головна позиція менеджменту «Нафтогазу» і моя персональна. Що якщо нас хочуть зробити за щось відповідальними, нам повинні дати чи залишити важелі управління цим процесом. Це так
коротко предмет цієї дискусії. Лунає серед причин невдоволення Гройсмана начебто зрив Нафтогазом програми з нарощування власного видобутку. Ви щось зірвали? Бо я дивилася останні цифри від Нафтогазу за 2018 рік. Власний видобуток зріс до 21 мільярду, так? І, ну, фактично, як трактувати? Тобто все насправді навіть краще, ніж мало би бути? Чи? Ні, не так. Все гірше, ніж могло б бути. Це правда. Видобуток не росте тим темпом, на який очікував акціонер, на який очікували ми. Головною причиною, за нашим аналізом, є нездатність нашої групи, або, скажімо так, неуспішність нашої групи в отриманні як нових ліцензій, так і ряду інших дозволів, в тому числі на відведення земельних ділянок. Якщо ви дивилися, в пресі є багато дискусій, в нас є багато з цього приводу публікацій, щодо конфлікту між Нафтогазом і Полтавською обласною радою. Ось там ми досі не можемо домовитися, не могли до останнього часу, поки не почались робити електронні аукціони, на яких нещодавно наша компанія «Укрзбування» змогла виграти один з них і отримати ліцензію, яка нас цікавить. Але відсутність доступу до нових ресурсів, до нових ліцензій є першою і саме головною проблемою, через яку видобуток не росте таким темпом, на який ми очікували. «Укргазвидобування» весь цей час говорить про те, що не може отримати нові ліцензії, не може нарощувати власний видобуток. Хто винен? Знову ж таки, вас цікавить опис портрету цих людей чи прізвище? Прізвище я не можу назвати. Тому що, знову, це призведе просто, зрозумійте, мене до персоніфікації конфлікту, до звинувачень мене, що ось там Коболєв знову там когось там мочить. А це не моє завдання. Окей, ви можете сказати, де вони працюють? Держгеонадра, народні депутати в парламенті? Багато де. В чому є ідея цих людей? Чому нам не дають? Ну, чому раптом? Вони ж розуміють, що не буде такого моменту, що щонайменше цей менеджмент прийде до них і почне давати хабарі. Ну, такого не буде. І вони це знають. На що вони розраховують? І тут є дуже сумна тенденція. Якщо ви помітили, ці ліцензії інколи даються якимось компаніям, вчора створеним, з незрозумілими акціонерами, або зрозумілими акціонерами, які ці акціонери не схожі зовсім, і таке інше. Тобто, говорячи простою мовою, вони крадуться. Так ось, є багато досі вельми шановних представників українського естеблішменту, які вважають, що вкравши ліцензію, вони потім знайдуть якогось магічного іноземного інвестора. Наприклад, якусь американську велику нафтогазову компанію. І вони цю ліцензію їм продадуть. Тобто вони її тут вкрали, а там її продали. І тут для них є зовсім сумні новини. Їх не купують, пацани. Час цей прийшов. Їх просто не купують більше. І ви будете сидіти з чемоданом без ручки дуже довго. І чим раніше ці люди це зрозуміють, тим краще на це буде. А ви їм це говорили? Це говорив. Це ж конкретні люди говорили. Що вони відповідають? Вони говорять різні речі. Інколи трохи образливі. Інколи вони говорять, що так раніше ж продавали. Може, колись повернеться той час. Ось це бажання людей повернути той час, коли їх продавали, воно є однією з наших великих і критичних ідеологічних проблем для всієї країни. Що дуже багато людей сподіваються повернутися, там, мовно кажучи, в 12-13 рік, коли Україна була ельдорадо для просто будь-яких крадіжок. А чому не купують? Чому? Там не купують, іноземці. Тому що вони не купують крадене. Є такий принцип. Є дуже цікава книга. Це так, просто за 4 роки змінились, ну окей, не за 4, за 8 років так змінились принципи іноземців? Вони раніше насильно купували, але принципи стали дійсно більш жорсткими, відношення до України змінилося,
кількість нелегального кешу стала набагато меншою. А якщо подивитися на історію розвитку деяких, скажімо так, приватних газових компаній, це, як правило, була комбінація доступу до ліцензій, які в своїй більшості були вкрадені в Укрздобування, і доступу до нелегального капіталу. Комбінація першого і другого дозволяла брати нелегальні власні кошти і вкладати в ці ліцензії. Таким чином виросло декілька великих компаній. Наприклад? А далі, знову ж таки, я назви не називаю. Але всі, хто знають ринок, вони це можуть проаналізувати. Таке складне слово «бурізма». Ну, окей. Ой, що ви? Я вам казав. В цьому році буде додано ще одну проблему. І ця проблема – достатність грошових коштів. Тому що ці всі там прибутки, про які так люблять говорити, насправді лева частина грошей, яким повинні збирати, до «Нафтогазу» не доходить. І це ще одна проблема, про яку ми прямо відкрито говоримо, про яку ми дискутуємо з урядом. Ми так органічно підійшли до боргів облгазів. Як би це сказати так не прямо? Чому Гройсман топить за Фірташа? Я не впевнений, що я можу відповісти на це питання. Більш того, я не впевнений, що воно правильно сформульовано. І я думаю, що це питання до мене. Як правильно його сформулювати, щоб отримати якусь відповідь? Ну, тому що це вже не світоглядний конфлікт. А? Йдеться про борги облгазів, яких зараз складають скільки? 60? Більше 70, здається. Більше 70 мільярдів гривень перед «Нафтогазом». Це борги не тільки облгазів, це борги Газбуті. Всього сегменту регульованого, тобто той сегмент, де «Нафтогаз» зобов'язаний на певних умовах продавати газ компаніям, які потім продають або газ, або тепло населенню. Окей, є гіпотеза, що конфлікт між Кабміном і «Нафтогазом» не в останню чергу стосується різних поглядів на вирішення цієї проблеми. Наскільки ці борги є проблемою в стосунках між «Нафтогазом» та Кабміном? Що хоче уряд? Уряд хоче їх списати? Тут є яка проблема? Проблема не в стосунках, знову ж таки. Є закон України про ринок природного газу, який говорить, що в уряду є право накладати на будь-яких учасників ринку оці спеціальні обов'язки. Постачати кудись комусь газ по якихось умовах, які відмінні від загальних ринкових. Ціна, чи умови розрахунки, чи обсяги, чи заявки, там багато аспектів. Але в цьому ж законі є таке речення, яке говорить про те, що якщо суб'єкт, на якого поклали ці зобов'язання, щось втратив, недоотримав, тобто йому вартувало щось ці обов'язки, він має право вимагати від уряду компенсації. В моєму контракті є цілий розділ про дотримання неухильного українського законодавства. І оскільки мої юристи говорять, пан Коболєв, дивись, в нас є право отримати компенсацію за втрати від робот на цьому регульованому сегменті. Я як керівник «Нафтогазу», це не питання мого бажання чи небажання, це не питання моїх відносин з урядом чи з персональними якимись членами уряду. Це мій обов'язок порахувати наші втрати, скласти рахунок за ПСО, так званий, підписати лист і направити акціонеру, що за законом нам боргують отаку компенсацію. І насправді, якщо подивитись на цифри цієї компенсації, вони дуже великі. Наразі накопичена потенційна компенсація більша, ніж 100 мільярдів гривень. Я розумію міністра фінансів, наприклад, який у нас чудові стосунки, яка говорить, Коболєв, що ти робиш, у нас немає грошей. Я кажу, Оксана, а що мені робити? Є закон. Закон говорить, що я маю право на цю компенсацію. Яким чином я, як менеджер компанії, який зобов'язаний діяти в її інтересах, а це про що говорить мій контракт, і утримуватись закону, можу це ігнорувати і можу не направити вам запит на отримання цієї компенсації. Ось і вся природа. Вона все це
в кінцевому рахунку перейшло саме в цю дискусію. Я просто проговорю картину спрощено. Нафтогаз продає газ газбутам. Газбути не надто розраховуються. А в цілому вони належать Фірташу. Фірташ зараз винен Нафтогазу плюс-мінус 70-100 мільярдів, які Нафтогаз міг би стягнути у Кабміну, але Кабмін їх не повертає, в чому ми Кабмін розуміємо. До питання, яке найчастіше, мабуть, зустрічається у стрічках новин, коли пишуть про Андрія Коболєва і премії і Андрія Коболєва. Ми маємо трошки цифр. Перший рік після призначення річний дохід Андрія Коболєва був до 1 мільйона гривень. У 15-му вже 6 мільйонів, у 16-му 19 мільйонів, у 17-му 47 мільйонів гривень. Чому вони так ростуть? Тому що мої доходи від роботи в Нафтогазі в результаті двох перемог і премій, які отримав як за першу перемогу у Стокгольмі, так і за другу перемогу, вони стали причиною такого росту доходу. У 18-му ми ще не знаємо, скільки ви заробили. Я, наскільки розумію, немає ані декларацій. Ця цифра буде, як завжди, в нашому річному звіті. Доходи в Нафтогазі менеджменту, як у всьому цивілізованому світі, розкриваються і публікуються в нашому звіті. Тому цю цифру ви побачите, я сподіваюся, десь в кінці квітня. Але навіщо чекати? Ви тут і ви в курсі. Скільки ви заробили у 18-му році? Я поки що це не коментую. Знову ж таки, це буде в звіті. Та поки що не треба коментарів, просто цифру. Я її не називаю. Більше, ніж у 17-му? Думаю, що так. Впевнений, що так. В скільки разів? Далі не готовий коментувати. Все буде в звіті. Ні, а чому? Є певний порядок, є свій час. Ця тема і так надто, мені здається, заїжджена. Вона дійсно активно використовується нашими опонентами проти нас. Використовується, на моє переконання, несправедливо. Окрім того, що це популістично зручна тема, ця тема для багатьох є дуже небезпечною. Якщо державні менеджери в усіх компаніях будуть задоволені своєю зарплатою, то, наприклад, такий казус, як казус, про який ви зробили розслідування в компаніях «Укроборонпрому», він стане неможливий. Тоді менеджменту не цікаво займатися корупцією, тоді менеджменту не цікаво виконувати рішення, які поступають з дзвінків політиків, які на них впливають, тоді менеджмент отримує імунітет певний. Я не говорю, що це гарантія точно буде корупції. Ця умова є обов'язковою, недостатньою. Контролі, прозорість і інші речі повинні працювати. Але без цієї умови очікувати, що від менеджера, який працює в компанії, має доступ до рішень на мільярди гривень і отримує якусь маленьку зарплатню, що йому це буде окей, ну це просто нерозумно. Це абсолютно точно. Просто то з якої цифри починається для вас особисто рівень, коли ви задоволені своєю зарплатою? Це 2 мільйони гривень, так лунала ця цифра в останніх листах наглядової ради. 1 мільйон, 500 тисяч, яка між ними різниця? Ніколи в Нафтогазі не визначалась зарплата в результаті бажання менеджменту. Такого ніколи не було. Та зарплата, яка діяла в моєму контракті до цього, навіть не була визначена в Нафтогазі. Якщо ви пригадаєте, коли був період активного руху в напрямку корпоративного управління, то Кабінет міністрів України на базі ринкового дослідження, яке робила незалежна компанія, до якої ми і не мали жодного відношення, провела дослідження того, які зарплатні отримують керівники подібних компаній у країнах, якщо правильно пам'ятаю, Центральної і Східної Європи. На підставі цього дослідження була визначена цифра. І ця цифра була матеріалізована в моєму контракті через рішення органу, який тоді мав повноваження таке рішення приймати. І цей орган прийняв, власне кажучи, це рішення. Це навіть була не наглядова рада, не менеджмент компанії. І логіка цього рішення така, що якщо в певному часу, а цей момент часу колись настане, можливо, там ближче чи пізніше, Коболєв піде, на його місце
треба мати можливість залучити якісного фахівця, який буде працювати в інтересах компанії і приносити результати. І ось ця цифра, вона була покликана зробити залучення такої людини можливою. Тому яка це цифра? Тобто просто, щоб ми всі розуміли, про що ми говоримо. Яка це цифра? Я називаю цифри зарплатні. Вони там є певні там інформації в інтернеті, але є певна етика, я цього прямо знову ж таки називаю. Це ж ваша зарплатня. Ну, є певна етика в компанії не коментувати зарплатні окремих співробітників. Є ці правила, їх треба дотримуватися. Якщо я не буду дотримуватися, то я не можу очікувати, що і мої підлеглі це будуть робити. То ми дізнаємось ще чиюсь зарплатню і стане... Знову ж таки. Політично все стане ще гірше? Знову ж таки, не коментую. Цифра, в чому, чому ця тема так знущає наших опонентів? Тому що вони чудово розуміють, що в цій ситуації, яка є в Україні, будь-яка цифра, яку ви називаєте на вулиці, запитаєте, чи не забагато отримує керівник будь-якої державної компанії з такою цифрою, ви, скоріш за все, отримуєте відповідь так забагато. І цим аргументом, цим таким трюком вони і користуються. Але принцип реформи, що керівники компаній, незалежно від форми власності, повинні отримувати ринкову зарплатню, від нього нікуди не втекти. Просто от ми навіть зараз говорили про те, що всі тут за ринкові ціни, але, наприклад, з вашої відповіді я не можу зрозуміти точно, як вона сформована, ця ринкова зарплата, так? Тобто, чому? Давайте я зараз поясню. Мені тобто здається, є якась ставка, є премії, є дослідження, яка ринку? Ставка? Є дослідження ринку. Я не можу навіть, я запитую вас про суму, про цифру, ви її не називаєте. Не називаю, але якщо ви піднімете рішення уряду, на підставі якого вона була визначена, там є ціла таблиця, де є залежність від того, який розмір компанії, скільки працівників, яка там, здається, там база активів, і як ці показники трансформуються в зарплатню керівника. Це публічна інформація, там немає ніякого секрету. І подивившись на неї, можна скласти цілу шкалу того, як виглядає ринок зарплатні для керівників компаній різного розміру. Від маленького до великого. Немає секрету. Питання ж не персональні зарплатні Коболєва, в кому якій принципі. Але ми не можемо почути відповідь, так? Тобто треба кудись ще йти, замість того, щоб розказати про це зараз. Саме так. Ми тривалий час чули там Коболєв, ну, чули переважно від Гройсмана, звісно. Та Коболєв, зарплата багато, Коболєв, зарплата тримається і так далі. Зараз мова вже не йде про зарплату. А навіщо ви там взагалі залишаєтесь? Є точно два процеси, які я хочу завершити. Це стягнення грошей з «Газпрому» по Стокгольму. Перший процес. І другий процес – це анбандлінг. Це доведення до кінця двох великих, незакінчених, на жаль, справ. А є ризик, що без Коболєва там їх не доведуть до кінця? Досвід «Нафтогазу» минулих періодів показує, що так. Давайте подивимось на суд в Стокгольмі з компанією «Росукренерго». Його злили. «Нафтогаз» не просто його програв, його злили. Тому що юристи, які представляли інтереси «Нафтогазу», прийшли в суд і сказали, я не буду там вдаватися там в цитату, але суть того, що вони сказали, приблизно виглядає так. Ми погоджуємося з претензіями іншої сторони. І після цього трибунал очікувано сказав, якщо «Нафтогаз» погодився, то що розглядати? Все, 12 мільярдів кубометрів газу повернули пану Фірташу. На цьому все закінчилося. Тому незакінчені процеси, вони можуть конвертувати минулі перемоги, поразки в майбутньому. А це точно я буду вважати не на користь ні компанії, ні акціонерам, ні команді, яка над цим працювала. Якби контракт там остаточно було розірвано, все, Коболєв більше не голова «Нафтогазу», а з якою політичною силою ми б вас побачили на найближчих парламентських? Думаю, що ні з якою. Чому? Мені не цікаво. Політика? Так. А я нагадаю, ми говоримо з топ-менеджером найполітичнішої компанії в Україні. Саме тому я можу дуже чесно і прямо вам сказати, що побувавши в цій ролі, політика мені не цікава. Якщо не «Нафтогаз», то де ви себе бачите? Чесно, немає готової відповіді наразі. Чесно, її немає. Але, знову ж таки, повторюсь, українська політика – штука, мабуть, як і будь-яка політика в світі,
дуже важка. В мене є друзі-депутати. Я деяким з них чесно говорю, що от ти конкретно як людина там в 2014 році до парламенту, і ти зараз там у цей період часу, це кардинально інші дві різні людини. Мені повертають той самий закид насправді, що ти Коболєв до Нафтогазу, і ти зараз дві інші людини. Але політика – це дуже важка штука. І часто дуже неприємно. І часто вимагає, як це називають, великої кількості доречних компромісів, які хтось приймає, а хтось не хоче. Секунду, ми тільки що годину говорили про велику кількість доречних компромісів, на які йде голова Нафтогазу, наприклад, у стосунку там, з урядом. Там ця кількість множиться, я думаю, на коефіцієнт 100. Окей, якщо після парламентських, кажуть, Коболєв, будь міністром. Я не хочу бути міністром. Ну, відмовляєтесь. Я не хочу бути міністром. Прем'єром. Так само не хочу. Дивись, перше питання. А яка там зарплата? У міністра там зарплата. У мене, ну я чесно люди, яка там зарплата? Ну, вона ж менша, ніж в мене, правильно, зараз? 100%. Ну, тоді які мій інтереси тут? Я взагалі не впевнений, що є більша зарплата в цій країні. Є, я впевнений, що є. І навіть в державній компанії. Тобто ми, в принципі, знаємо, яку наступну державну компанію очолить Коболєв після того. Окей. Це не мій профіль. Тобто 23 березня ви або отримуєте продовжений контракт, або йдете на конкурс? Там є певні юридичні застереження. Я не хочу зараз всі їх там озвучувати, тому що закон все-таки говорить про інше. І закон, наприклад, говорить і ті ж самі постанови уряду, що не можна оголошувати конкурс, не маючи вакансій. Тому поки що не буду говорити, що я буду робити, але повторюсь, що мені ця посада цікава. І я сподіваюсь, що не менше цей рік на ній допрацювати. Отже, ми говорили з чинним головою управління Нафтогазу Андрієм Коболєвим. Говорили про можливе майбутнє самого Андрія Коболєва після 23 березня, коли в нього закінчується контракт. Ну і, звісно, про його легендарні зарплати і премії. Про які ви більше дізнаєтесь у звіті в травні. І саме на цьому ми завершимо, тому що і так розмова була якась занадто компліментарна. Все, побачимо за тиждень. Бувайте.